Керівництво навчального центру продемонструвало учасникам заходу свої інноваційні технології різнофахової підготовки військовослужбовців, серед яких лазерний тир. Тепер первинний етап стрільб новачки опановують не на полігоні з справжньою зброєю, а на території військової частини. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтерактивний тир». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автомату Калашникова, РПГ-22, РПГ-7, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так служби за контракту. За своєю вагою та конструкцією зброя не відрізняється від бойової. Бійцям це дає змогу швидше до неї звикнути та пристрілятися. При цьому рівень травматизму під час занять фактично нульовий. Це буде дуже корисно. Отакі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю. Спеціальні віртуальні тренажери імітують роботу 8 різних типів корабельних двигунів. Майбутні судові механіки вчаться їх обслуговувати, а саме запускати, слідкувати за справністю і зупиняти. Опановують панель приладів. Тренажери імітують звук роботи двигуна та всі шуми, які можна почути при виникненні надзвичайної ситуації. Курсанти, які проходять на них навчання, дуже задоволені, тому що вони потім приходять на кораблі і багато чого вміють. Тим часом в місцевій академії лідерства сержантський склад муштрують військовослужбовці з-за океану, а саме з Канади. Наш зв'язок з інструкторами і, в принципі, зв'язок між нашими арміями стає сильнішим з кожним днем. Тому цей досвід, який ми приносимо сюди, цей досвід, який вони діляться із нами, загалом буде формувати майбутнє української армії. Невід'ємна складова підготовки військових ВМС – тактична медицина. Навчаються на спеціальному манекені, який ворушиться і виглядає як справжня людина, яка отримала важкі поранення. Військовослужбовці можуть наочно побачити, як саме відбувається крововтрата при важких пораненнях і відпрацювати навички медичної допомоги. Вони привикають до тих реалій, які можуть бути під час бойових дій. Також на манекені є відірвана кінцівка. Вони можуть навчитися, як правильно зупиняти масивну кровотечу, привикнути до цього манекену, щоб в реальних бойових діях вони не лякалися. Військові професії, досвід та строк служби курсантів різняться. В наші функції входить базова загальна військова підготовка військовослужбовців строкової служби, військовослужбовців, призваних за контрактом, фахова підготовка військовослужбовців корабельного складу. Минулого року в навчальному центрі розширили цей спектр. Тепер тут готують ще й сержантів та старшин не тільки для лав ВМС, а й для інших родів військ ЗСУ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.